Доброго дня, середа, 14 листопада. В ефірі «Деталі», в студії Євген Коптів. У Кривому Розі з вогню врятували пенсіонера. Надвечір зайнявся приватний будинок на вулиці Горіховій. Пожежа знищила вікна, двері та меблі. За півгодини полум'я загасили. Із задимленого приміщення рятувальники вивели пенсіонера. Він отруївся чадним газом. Попередньо пожежу спричинила піч. Упіймали на гарячому. Дніпровські поліцейські заарештували серійного крадія. 34-річний чоловік цупив мобільні, гроші та інші цінні речі. Правоохоронці довели причетність крадія у скоєнні 9 крадіжок у серпні та вересні цього року. Чоловік уже притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Йому загрожує тепер позбавлення волі строком до 5 років. Відібрали паспорт, а замість зарплати вимагали повернути вигадані борги. Так польські роботодавці обійшлись з українцем, який поїхав попрацювати таксистом у Варшаві. Як зараз найчастіше заробітчан кидають на гроші, розкажуть наші журналісти. Із Варшави до рідного міста Полоне Володимир повернувся 2 тижні тому. Ділиться невдалим досвідом таксування у Польщі. Перший сюрприз чекав у день працевлаштування. Роботодавець відразу попередив – працюватиме чоловік нелегально. Він сказав мені, що я тебе оформлю офіційно, ти ще будеш ще більше платити, тобто нічого ще не зробиш. Щоб возити пасажирів, Володимир орендував авто у свого роботодавця. Вже за місяць зрозумів, клієнтів мало і працювати йому просто невигідно. Замість заробітку вліз у борги за бензин та оренду машини. 1800 злотих, по його словам. Це десь 15 тисяч гривень виходить, так? Десь так. Звідки взявся такий величезний борг, Володимиру не втямки. Аби українець не втік, не заплативши, роботодавець-поляк відібрав у нього паспорт. Я прийшов і кажу: відпусти мене додому, провідую батьків, діну теплі речі і приїду назад працювати вже офіційно. На що він відповів: покажи мені паспорта, коли ти заїхав, взяв паспорта і не віддав. Сказав, що іди куди хочеш, шукай роботу, знаходь, позичай. Щоб повернути паспорт, звернувся по допомогу до поліції та українського посольства у Польщі. Я дзвонив всі інстанції. Ніхто нічого не допомагає, ніхто нічого навіть не шевелиться. Завдяки увазі місцевих журналістів та тиску профспілки «Трудова солідарність» паспорт українцеві вдалося повернути. Тепер планує судитися із кривдниками у Польщі. Для тих, хто так само, як і Володимир, потрапили у халепу, профспілчани відкрили у Рівному центр допомоги українцям за кордоном. Тут і чорний список роботодавців складають, і консультують ошуканих співвітчизників. У Польщі заробітчанам найчастіше не виплачують останньої зарплати. У людей при розгляді даних справ немає можливості повернутися за кордон в зв'язку з тим, що в них закінчився термін перебування візи або безвіз. А людина фактично перебуває в Україні і не має фізичної можливості повернутися туди, щоб безпосередньо бути учасником розгляду. Примушують ще при оформленні на роботу підписати й заяву на звільнення без вказаної дати. Та штрафують за дострокове звільнення. В угодах записують наступні умови, що, наприклад, якщо людина звільняється раніше дати, яка записана в угоді, то її, наприклад, штрафують там на 500 злотих, на 1000 злотих, або може таке, що записано на всю заробітну плату. Такі правила перетворюють працівника майже на раба. Тим часом потік українських заробітчан у Польщу почав скорочуватись. Не останню роль у цьому зіграли нестерпні умови праці та порушення прав робітників у цій країні. Юлія Звягінцева, Павло Тирський, Тарас Мишак. Деталі. Гуртожитки з нуля для військових. На Дніпропетровщині зводять житло для контрактників. Дві перші будівлі невдовзі з'являться у старих Кодаках. Ще 4 гуртожитки будують у Гвардійському, 5 у Черкаському та 6 у Кривому Розі. Загалом зведуть 17 будівель для військових. На це витратять більше 2 мільйонів гривень. Кожна казарма передбачена для проживання 125 військовослужбовців за контрактом. Планування будівель передбачає проживання військовослужбовців по 5 чоловік в кімнаті з санвузлом окремим. Також по проектам передбачено їдальні на кожному поверсі і побутова кімната з пральними машинами та сушилками на першому поверсі.
Загальна площа казарми понад 1000 квадратних метрів. На даний час виконані загальнобудівельні роботи, це будівництво безпосередньо двох корпусів казарм, виконані покрівельні роботи, виконані роботи з остеклення, встановлення вікон і дверей вхідних та виконані роботи з підведення комунікацій. Наразі на даний час виконуються оздоблювальні роботи, завершуються по зовнішньому приміщенням і ведуться безпосередньо оздоблювальні роботи по внутрішнім приміщенням. Авіаційний удар по сказу. За перший день імунізації в області розповсюдили понад 20 тисяч доз вакцини. Скидають її з літаків. У формі блістерів їстівна приманка приваблює тварин. Розрахована вона на лисиць, єнотів та інших м'ясоїдів. Тут є блістер всередині з вакциною. Вона прокусує на слизову оболочку, попадає оцей вакцина попадає і вона вакцинується таким. Завдяки цьому вакцину можна розповсюдити в лісових хащах та лісних масивах, там, де доступ людини дуже затруднений. Для людей та свійських тварин ця вакцина безпечна. Тому, якщо случайно її візьмуть діти або дорослі, ніякої шкоди вона їм не завдасть. Якісний асфальт та 5 років гарантії. У селі Олександрівка оновили дві центральні вулиці. Асфальт проклали обласним коштом. Загалом у поточному році в Дніпровському районі капітально відремонтували 23 дороги, а за три останні роки по всій області зробили майже 500 автошляхів. Тут була пахота, ціліна, як кажуть, а тут болото було. А тепер, внук тепер каже, давай, діти, купляй мені ролики, тому що можна кататися. Каждая дорога получила 5-летнюю гарантию, что означает, в случае появления на ней каких-то дефектов, эти дефекты устраняются за счет подрядчика. Ну і це всі новини на цей час. Наступний випуск о 18:30. Наш сайт 34.ua. Залишайтеся з деталями.